Ну а что Динамо може відказатися? Хвощинський до м'яча дотягнувся, але не здолів він зашкодить Хаткевичу. Чи хоче Хаткевич здолів зашкодить форварду Динамо. Відповідно, момент гэты був згублений для Динамо. Быков одразу пробив, неудало перед собою відбив. Этим разом і знов Хаткевич. Добрий, моцний потримався стріл, але це невелике оправдання. Супротягу нікого нема. Хачатурян б'є, але отримлюється добрий пас. І, як не дивно, Павловець, здається, йон там замикав дальню. На лівом фланзі Карпович супротягу оком. Карпович застався поза гульньою і зараз ніяким невірогодним чином не забиває торпеда, як звичайно, на король. Ну, обидва тренери, треба відзначити, звісно ж, відаємо ми доволі емоційні люди. Кійко не потримався у його стріл, але м'яч по-ранішому у Динамо. Хльобас б'є, відлітає м'яч для Кійко, і Кійко забиває 1-0. Ось таким чином Динамо повело за декілька хвилин до завершення другого тайма. Такая непростая отрымалась атака, одразу несколько спробов пробить было. Все форварды фактично Динамо поудельничали у этой атации. Каждый из них внес свой унесок в эту голевую атаку своей команды. И довольно такая заслуженная отрымливается перевага у Динамо, якая фиксуется первым забитым мячом и забивая вышедший на замену молодий Артем Кійко, з чим ми його, звісно ж, віншуємо. Здається, упершиню він забиває за